Сьогодні у нашій програмі ми вперше розглядатимемо вази. І вперше колекціонер – наш інкогніто. Особисто перевірено, ця творча людина має багато захоплень, але це хобі наразі не хоче коментувати. Тому ми дещо змінимо формат назбираного, але, сподіваюся, сюжет від такої краси не збідніє. Отож, пробуємо експериментувати. То розливаються морські хвилі, то цвітуть рясні сади. Ніжні скромні візерунки перегукуються із дещо нахабними сучасними родичами. Кришталь, порцеляна, скло, камінь. Скрізь вази різних відтінків і форм, розмірів і стилів. Для пишних забав і ніжних романтичних зустрічей. До речі, вази – один із найпоширеніших і зручних видів подарунків. Ось цей зигзагоподібний екземпляр із 60-70-х років був надзвичайно у попиті. Тоді така вишукувана форма – рідкість. Цінні та рідкісні вази, як правило, важкі, ручної роботи. На вазах з товстого пофарбованого скла добре практикувати із тінню. Їх часто використовують художники, фотографи для творчих робіт. Досмакує нашому оператору. Під освітлення змінюється теплота виробу, а з ним і настрій. Аналогічно експериментуємо із цим ажурним виробом. Барви ніби граються із нами – улови чи хованки. Сучасний клас – модерн. Як правило, такий тип цікаво декорувати із квітами, ракушками, піском. Навіть їх використовують як міні-акваріуми. Основний козир – простота і краса. Є кілька екземплярів, які гармонійно поєднуються у композиціях між собою. Розглядаємо поокремо одна тема, вкупі – інша. Наприклад, помаранчева серія у кількох варіантах представлена.
зараз до вашої уваги міні-дефіле із вазами. Отож, елегантна парижанка. Далі час для сендвічу із ранковою кавою. Потім ідемо в сад і квіткова композиція. Далі китайська епоха. Отож, як кажуть недарма, на вибір і смак товариш не всяк. До речі, історія заснування ваз із Греції та Єгипту. Коли почали використовувати їх, точної дати немає. Спершу у них тримали вино, олію або коштовності, потім розпочали декорувати інтер'єр. Згодом перенесли до храмів, а один художник спробував їх намалювати із квітами і для певності налив усередину води. У такому варіанті дійшли вони і до нас. Мініатюрні екземпляри, як і іграшкові сувеніри, здебільшого фарфорові. Глеки, кошики, тюльпани, сердечка із автографами авторів чи мистецького спрямування. Навіть надибали вазу на вазі. У цілому вази викликають тільки світлі і теплі відчуття, допомагають заспокоїтись, забути про усі проблеми. Наприклад, з цією вазою у мене асоціації ніби лампа і хочеться викликати джина. Отож, добряче потремо. Я хочу, щоб був мир і спокій на цілій землі.